Ради бачити вас, парафіяни. Слава Україні та Збройним силам України! В етері ранкові коротесенькі ігрові новини. Найперший випуск цього тижня! Толя, я стріляти хочу. Сем Лейк ганяв оце Японією та й вирішив забігти до Коджимби на каву. А той всадив його до камер та й відсканував для своєї майбутньої гри. Ну і про каву не забув. Вам десь каву роблять смачну, а десь просто... На мою думку, Хідео сканував Сема для другої частини Death Stranding, оскільки він з'являвся і в першій у вигляді невеличкого камео. Також десь там поруч світився і Ніл Дракман, який, напевно, потрапить теж у гру Коджимби. Ми просто такі милі. 9 квітня о 19.00 Юбіки на своєму каналі показуватимуть сюжетного трейлера Star Wars Outlaws. Що ж, побачимо. Stellar Blade на даний момент лідирує за кількістю попередніх замовлень не тільки в Україні, а й у Великій Британії та Сполучених Штатах. Забустила отак от передплати, ймовірно, безкоштовна демоверсія гри. Такого я не передбачала. Справді, я передбачав. Це ж очевидно. Співзасновник Ninja Theory, Тамім Антоніадес, накивав п'ятами із власної студії. Чи то його прогнали? Угоду укладено, змиріться. Рада чекає на вашу відставку впродовж місяця. Але зі мною так не можна. Я засновник компанії. Хто почав перейматись за другий Hellblade, можуть заспокоїтись, бо гра вже на фінальній стадії, та й на заміну йому прийшли інші, не менш досвідчені та відповідальні працівники цієї ж студії. Нема коли скучати, бо вся робота. Незари в Хвіттері опублікували коротесенький тизер Ермака для МК1, в якому допитливі глядачі роздивились ще й Мовадо, як камео. А от показати повноцінного трейлера обіцяють десь колись вже цього тижня. Подейкують, що Мікрософти таки проведуть свій власний Xbox Game Showcase вже 9 червня. Брехали минулого тижня? Ні. Намагались брехати минулого тижня? Так. З 15 і до 12 квітня 11 біт дозволить пограти в коротеньку бету другого Фростпанку. Правда, матінка? Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів. Так. До вівторка.